вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ» з новинами на цю годину. Спочатку до вістей з України. 80% таборів відпочинку та санаторіїв готові прийняти дітей на канікулах. Проте у цих закладах ще немає дозвільних документів. Це дані Міністерства соціальної політики, яке воно представило на селекторній нараді за участі виконавчих органів усіх областей. Саме регіональні чиновники повинні забезпечити повноцінний та безпечний, а головне – корисний відпочинок та оздоровлення нашим дітям. Торік вдалося відпочити у таборах 50% школярів. Цьогоріч замахнулися на 70%. Європейські екологічні норми мають стати основою модернізації підприємств гірничо-металургійного комплексу. На цьому наголосив президент Віктор Янукович, перебуваючи з робочою поїздкою в Запорізькій області. Глава держави взяв участь у церемонії введення в експлуатацію першої агломераційної машини металургійного комбінату «Запоріжсталь». Президент зазначив, ця установка дозволить знизити шкідливі викиди в атмосферу на 10%. Отже, повітря Запоріжжя стане чистішим, а на черзі – запуск такої самої другої установки. Огромное значение имеет сейчас для нас, чтобы модернизация горно-металлургического комплекса проходила с учетом приведения наших металлургических заводов к европейским экологическим нормам. Это очень важно. Так вот, это сегодня установка агломерационная, она как раз создает такие условия. Також Віктор Янукович ознайомився з ходом будівництва мостових переходів через Дніпро. Завершення першої черги заплановано на липень 2014 року. Фінансування становитиме цього року близько 1 мільярд гривень, наступного – 700 мільйонів. У цьому році стоїть огромніша задача – 1 мільярд освоить капитальное вложение. 1 мільярд. До конца этого года. И если Бог даст нам на следующий год еще 700 миллионов, и мы в 2014 году можем осенью запустить эту автомагистраль. Підняв президент і тему будівництва доріг. Нинішній стан автошляхів країни він назвав неприпустимим. На думку глави держави, тільки європейські стандарти у зведенні доріг допоможуть виправити ситуацію. А для цього необхідно підготувати концепцію розвитку дорожньої інфраструктури, наголосив президент. І до новин краю. 18 травня у Тернополі в парку імені Тараса Шевченка пройде 5-та західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Захід сприятиме розвитку внутрішнього туризму, інформуванню жителів та гостей міста про різноманітність туристичних можливостей Тернопілля та регіонів України. Демонстрації широкому колу фахівців, новітніх досягнень у туристичній галузі та в сфері послуг. Розширені співпраці між українськими та закордонними підприємствами туристичної індустрії. Повідомляє Управління з питань туризму та курортів облдержадміністрації. Працівники Петриківського дитячого будинку-інтернату та геріатричного пансіонату обмінювалися досвідом роботи з колегами Волинської області. Детальніше про це у сюжеті. Петриківський дитячий будинок-інтернат працює з 1967 року. Нині тут проживає 63 вихованки. У 2008 році створено молодіжне відділення, де підопічні можуть перебувати до 35 років. Це діти із розумовими вадами, фізично здорові, переважно інваліди другої групи. Волинську делегацію вихованці інтернату зустріли піснею, віршами та подарунками, які зробили власними руками. Наші всі діти вміють читати, писати і рахувати в межах 100. Це
це хочу показати. Ну, що в нас ще зроблено таке, що я горджуся тим, навіть тому, що ми дуже давно зробили паливні. На зараз колись була котельня, централізована, були великі втрати, котлині істо стояли. Зараз ми зробили три паливних. В кожному корпусі окремо своє паливно. Це є, по-перше, економія тепла, бо немає теплотрас, по-друге, економні котли. Також вже років 7, напевне, на основний корпус, оце наш головний корпус, ми поставили нагрівач води, який круглодобово гріє воду. Основним джерелом фінансування дитячого будинку є виробництво продукції підсобного сільського господарства. Вихованці забезпечені п'ятиразовим харчуванням, одягом та взуттям. За кошти спонсорів і власними силами ремонтують житловий корпус. Ця поїздка зумовлена тим, що цьогоріч була така поїздка у Угорщину. Значить, їздили делегація всіх з управлінь праці соціального захисту населення, саме заступники, які у сфері яких є будинки-інтернати, пансіонати, стаціонарні відділення, будинки-інтернати для дітей і для дорослих. Оскільки відбулася така, ну, обмін досвідом за кордоном, і в нас заступник був Вадим Андрійович Боярський, і він сказав: Богдана Петрівна, у нас на Тернопільщині абсолютно конкурентно здатні будинки-інтернати, як за кордоном. І Волинь каже, ми би дуже хотіли це побачити. І ми з ними домовилися по обміну досвідом. І сьогодні вони приїхали до нас, ми їм показали велику святиню Тернопільської області, Почаївську лавру. І, звичайно, те, що найголовніше для них, це відвідати дитячий будинок-інтернат, геріатричний пансіонат. Ну, як ви самі бачили, вони були здивовані умовами, прекрасненькі живуть ці діти, тобто діти держави абсолютно захищені, мають умови наближення до домашніх. Петриківський обласний геріатричний пансіонат заснований понад 30 років тому. І з того часу в ньому знаходили притулок, житло, догляд і медичне забезпечення близько 1,5 тисячі осіб. Сьогодні в інтернаті 175 мешканців. Всі підопічні проживають в одно- або двомісних кімнатах. Пансіонат має автономне опалення, власну пекарню, пасіку та підсобне господарство. В нашому будинку-інтернаті чотирьохразове харчування, постійно надається медична допомога. В нас працює три лікарі, терапевти. Медикаменти забезпечені, медикаментами забезпечені повністю. Мешканці пансіонату за бажання можуть працювати у саду, на полі. Крім того, колектив дбає про духовне забезпечення підопічних. Тут працює бібліотека, у якій представники волинської делегації ознайомились із художніми картинами Світлани Драган та відділення краєзнавчого музею Тернопільського педагогічного університету. На Тернопільщині ми вперше, але от наша волинська делегація не так давно побувала і на Житомирщині. Ну, вперше хочу сказати, я дуже дякую за запрошення і за те, як нас гречно і вдячно приймають. А взагалі хочу сказати, наскільки, от чому корисно. Ви розумієте, ми варимося, якщо говорити своїми словами, в своєму котлі. От я сьогодні прохожу в геріатричному чи в дитячому будинку. І так от дивлюся, да, безперечно, оце можна взяти, це можна взяти. Але на сьогодні впевнено сказати, чого, наприклад, можливо, що зроблено, ну, може, краще в нас, а може, гірше, ну, неможливо, тому що тільки все має бути в порівнянні. З 1993 року у пансіонаті розгорнуто реабілітаційне відділення. Працює фізіотерапевтичний кабінет та кабінет лікувальної фізкультури. Делегація відмітила позитивні моменти стаціонарних установ та планує впровадити їх у своїй роботі у Волинській області. В Україні завершують створення мережі амбулаторій сімейної медицини та працюють над створенням інституту сімейного лікаря. Актуальні питання діагностики недуг, їхнього лікування, диспансеризації та реабілітації хворих обговорили на всеукраїнській науково-практичній конференції, що відбулася у Тернопільському державному медичному університеті імені Івана Горбачевського. Докладніше Валентина Павлишин. Тернопільщина не увійшла до переліку пілотних областей, які першими почали модернізувати медичну галузь. Та спеціалісти нашого краю чи не першими в Україні почали досліджувати актуальні питання у практиці сімейних лікарів. У Тернопільському державному медичному університеті кафедра сімейної медицини працює з 90-х років минулого століття. Нашим університетом за ініціативи нашого ректора створені у області 5 навчально-практичних центрів. Це Зарубинці, Збаражський район,
Говилів, Тербоблянський район, це Гнилиці, Підволочиський район, і два центри у Цятинському районі, це у селі Бобошинці і на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Висла, які слугують в якійсь мірі зірцем для надання первинної медико-санітарної допомоги і зірцем співпраці університету і практичної охорони здоров'я. Те, що є кафедра, це дає нам надпереваги порівняно з районами, де немає університетів чи немає таких кафедр. Якраз, напевно, найбільше державне замовлення на сімейних лікарів. Під час всеукраїнської науково-практичної конференції понад 300 лікарів з різних куточків України обмінювалися досвідом. Найактуальніше питання – рання діагностика недуг, реабілітація хворих. Сьогодні найпоширеніша хвороба у світі – гіпертонія. В Україні понад 12 мільйонів людей страждають від неї. Кожну хворобу легше попередити, ніж лікувати. Кожен, хто хоче бути здоровим, повинен вести здоровий спосіб життя. На цьому наголошували сімейні лікарі. У лікуванні усе частіше використовують альтернативні методи. Лікар, який знає, крім класичної медицини, ще, як кажуть, на Сході, знає ще й народну медицину, він стоїть на двох ногах. В той час, як лікар, який знає тільки європейську, класичну медицину, він стоїть на одній нозі. Тому ми намагаємося поєднати, інтегрувати на державному рівні ці методи, забезпечивши здоровий спосіб життя. Під час проведення всеукраїнської науково-практичної конференції створили Асоціацію сімейних лікарів. Щоб ми могли ділитись досвідом, щоб ми могли зростати в тому руслі, яке ми собі теж самі визначаємо, щоб ми лікували і діагностували наших пацієнтів згідно європейських і світових стандартів, щоб ми створювали інтегративні підходи у лікуванні і профілактиці. Знаєте, ще є такі моменти, щоб ми приймали участь у творенні державних актів, в обговоренні. Велика зараз шана нашому міністерству, що воно залучає спеціалістів на низах для того, щоб обсудити ці документи. Тобто не просто нам нав'язують. І якраз роль асоціації в цьому дуже велика. Учасники конференції переконані, що створення Асоціації сімейних лікарів сприятиме ще й реалізації творчого потенціалу, обміну досвідом зі спеціалістами з інших країн під час проведення конгресів, конкурсів і форумів. Дозволить преміювати найактивніших, найталановитіших і найфаховіших. На цю годину у мене все. Гарного продовження дня. Бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних інформаційних випусках.